Сьогодні все більше тернополян дістають з шафи легкий одяг та проводять свій вільний час на сонечку. Однак, начебто вже літня погода приготувала нам сюрприз, який знає Ірина Худоба. В Тернопільському гідрометеоцентрі розповідають, найближчими днями погода в області буде обумовлена впливом атмосферних фронтів. Відтак, синоптики очікують її погіршення. А тому, виходячи з дому, не забудьте прихопити з собою парасольку. Вона вам може знадобитися. Ми очікуємо короткочасні дощі, грозові дощі, поривчастий вітер, місцями шквали та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. В день подекуди град, 28 і 29 травня в день місцями сильні зливи, також впродовж доби короткочасні дощі, грози і град місцями. Прогнозують опади також у вихідні. Крім того, до кінця тижня на кілька градусів знижуватиметься і температура повітря. 28 травня 22-27 на день, 29 травня 19-24 і вже на вихідні ми очікуємо 13-18 градусів вище нуля. Прохолодніше буде і вночі. До прикладу, 28 травня 13-18 градусів з позначкою плюс, 29-го 10-15, 30-го 31-го вже від 6 до 11. Втім, негода на Тернопільщині довго не затримається. Вже на початку червня, прогнозують метеорологи, температура повітря знову поступово підніматиметься і погодні умови більш-менш стабілізуються.